Подошва скрипит. Очень сильно, очень явно. Деньги никому никогда в этом магазине не возвращают. Можно я больше не буду ніяких давати відповідей? Ви відмовляєтесь виконувати свою функцію продавця? Я хочу всего лишь вернуть свои деньги. Ми видим большое количество продуваемых швов. Ви когда покупали, ви обратили, что чек клиповый? Але я підозрюю їх. Шахрайство. Да что это? Вы хотите меня напугать, чтобы я побоялась куда-либо дальше идти? Давайте вызывать полицию, все делать нечего. Віддаючи кругленькі суми у крамницях, люди розраховують на добрий товар. Та коли він виявляється неякісний або ж просто не підходить, то повернути свої гроші виявляється дуже складно. Українці часто обирають скандалити з продавцями або залишити собі непотріб. Але в них набагато більше прав, ніж їм здається. Чи можна повернути неякісний товар і свої гроші? Контролер перевірить заради правди. Я попала в неприятну ситуацію. В известной сети столичных магазинов купила некачественную обувь. Дефект этой обуви оказался весомым, то есть не подлежит исправлению. Я написала много заявлений в этот магазин, но магазин отказывается возвращать мне деньги. Прошу вас, помогите, пожалуйста, вернуть деньги за некачественный товар и защитить свои права. Ситуація знайома кожній жінці, коли у крамниці бачиш річ, повз яку просто не можеш пройти. Так сталося і з Юлією. У взуттєвому магазині дівчина побачила чоботи, про які давно мріяла. Вибрала ось цю от пару обуви, тобто ботинки осінні. Вот, они мне очень понравились тем, что они идут как ботфорды. А в спортивном стиле, в принципе, такой, как я ношу. Я решила их купить сегодня и сейчас. Стоимость этих сапог составляет почти 2000 гривен, это с учетом скидки до 80%. Та вже під час першої прогулянки покупка Юлію розчарувала. Чоботи гучно рипіли. Звук був доволі таки сильно слышен, то есть не то чтобы в помещении, а это было четко слышно на улице. Идешь, и люди слышат это со стороны и оборачиваются. Ходити в такому взутті було некомфортно і навіть трохи соромно. Юлія зняла на телефон скрипіння. Гадала, цього вистачить, аби пояснити причину повернення чобіт у магазин. То есть вот так вот идешь с таким музыкальным сопровождением. Я ее одевала так мало, что подошва даже не стертая. То есть не видно, не видно того, что я ее носила. Я говорю, так вот, тут произошла такая ситуация, подошва скрипит. Очень сильно, очень явно, ходить я так не могу. На что девчонки посмотрели и сразу же мне отказали. Сказали, это не брак. Ваша обувь, что хотите, то и делайте. Нам это не интересно и не нужно. Я изначально не поняла, почему они ведут себя так по-хамски, но потом мне стало ясно. Потому что они изначально знают, что деньги никому никогда в этом магазине не возвращают за некачественный товар. И дійсно, відгуків в інтернеті про магазин багато. Гіршої якості взуття я ще не бачила. Відвалилася підошва на обох чоботах. Гроші повернути відмовилися. Купувала черевики. Виявило, що попереду носки відклеїлися. Принесла, щоб мені повернули гроші. Сказали, що повернути гроші вони не можуть. Купили черевики. За кілька днів відвалилися підошви на обох. Прийшли в магазин, мовляв, повертайте гроші. Товар неякісний. Відмовились. А от Аня з Білої Церкви обирала крамницю не навмання. Купувала тут речі й раніше. Цього разу прийшла по зимову куртку. Мы раньше до этого доверяли этому магазину и пришли как бы сразу сюда и перемерили, ну почти все эти куртки были на мне. Студентка Аня часто подовгу стоїть на зупинках транспорту і багато ходить пішки. Тож головна її вимога, аби куртка була тепла. Тим більше синоптики прогнозували взимку до мінус 20. Продавчині порадили дівчині утеплену модель. Запевнили, в ній за будь-яких морозів не замерзнеш. Анна повірила, купила річ майже за 6 тисяч гривень. Але на дворі на неї чекало розчарування. Десь за хвилин 15, ну, в ході діла, я замерзла.
Ну, в куртке. Но я замерзла при температуре на улице минус 12. Собственно, я считаю, что это не очень холодно в зиму. То есть дальше должно было быть холоднее. Поэтому на следующий день мы пришли и дали курточку и сразу получили грубый ответ. Сразу нет. Яким має бути хороший зимовий одяг, знає дизайнер Валерія Марчі. Вона спеціалізується на пошитті пуховиків, продає їх і в Україні, і за кордоном. Каже, перше ніж узятися за виробництво, довго вивчала європейські стандарти. Тепер їх суворо дотримується. Пух поміщається в спеціальні капсули. Капсули знаходяться внутрі основної ткані. Шви стачуються путем сварювання. Фурнітура повинна використовуватися, відповідно, якісна. Капюшон у нас теж фіксується, він прижимає стойку воротника, ткані всі водонепроницаємі, вітродержащі. Для зимнього настоящого ізделя такі от деталі, вони, ну, необхідні, звісно. А головне в пуховику, звісно, начинка, тобто наповнювач. На етикетці зазвичай прописані дві цифри через дріб, наприклад, 70 на 30. Перша позначає пух, друга – перо. Що більше пуху, то теплішою буде куртка. Пуховик вважається зимовим, якщо в ньому не менше 70% пуху. Якщо його 80% і більше, куртка витримає навіть 30-градусний мороз. Також на етикетці має бути написано, чим саме наповнена куртка – гагачим, гусячим або качиним пухом. Дорогі фірмові пуховики, як правило, із гагачим або гусячим пухом. Термін служби яких – до 20 років. Дешевші китайські у кращому разі наповнюють качиним, який служить до 5 років. У гіршому – пухом із курки, але він погано гріє і не відштовхує воду. Або ж взагалі – синтетичним волокном. Так, а що це за наповнювач? Біопух. В народі синтетичне волокно. Абсолютно ненатуральне синтетичне волокно. Так. Ви про це повідомляєте клієнтам? Звісно. Вибачаюся, але при покупці нам казали, що там лише 30% синтетика. Ходіть до мене. Ходіть до мене. Ні, дівчинко, ну я помню. Натурального там немає нічого, тому що ми, продавці, знаємо, що у нас є натуральне, а що у нас є ненатуральне. Аби не втрапити у прикру ситуацію, уважно вивчайте етикетку, радить фахівець. Там, окрім складу виробу, є й інша корисна інформація. Хімчистка, яка хімчистка, стірка. Здесь указується производитель і состав. На основному ярлику ми указуємо Feel Power – це єдиниця упругості пуха, розпрямляємості, можливості розпрямитися цьому пуху. 750 єдиниць – це європейський стандарт, він має бути не менше, ніж 700. А от чи утримує виріб тепло, позначається абревіатурою КЛО. Якщо на етикетці один КЛО, людина почуватиметься комфортно за температури до мінус 15 градусів. Два КЛО – до мінус 25. А от із позначкою 3 КЛО – не замерзне і за 40 градусів морозу. Так, а ось такі куртки, до якої температури вони використовуються? Ви знаєте, ми інформовані з цього приводу, але я не буду більше ніяких... Так нас. Можна я більше не буду ніяких давати відповіді і на ваші запитання? Ви відмовляєтесь виконувати свою функцію продавця? На даний момент – да. Без директора я не маю права надавати якісь документи. Документів на товар про його походження немає в магазині? Ні, немає. І це вже має викликати підозру, каже експерт. Хоча від минулого року обов'язкову сертифікацію товарів в Україні скасували. І тепер вона добровільна. Сумлінний виробник чи продавець дбає про те, аби його продукція відповідала стандартам. Якщо у вас є сумління, ви маєте повне право попросити сертифікати у продавця-консультанта. І офіційний бренд, офіційний магазин обов'язково вам має це предоставити. Якщо цього немає, ви вже можете підвергати сумнению качество. Як іще в магазині зрозуміти, що вам продають товар нижчої якості, аніж рекламують? Контролер розкаже і покаже, на що слід звертати увагу у першу чергу. Дочекайтесь. Я би ще на касі зрозумів, що на самом деле вас намагаються обманути. Хазяйка нам говорить, типа,
Девушка, это не товарный вид. Мы такую курточку принять не можем. Вони прийшли до вас. Вони прийшли а ви з не неякістю? Вони... Да. Ні. Хай докажуть десь, що це був неякісний товар. Ми бачимо велике кількість продуваємих швов. І що я побачила? Вона така ж холодна, як і предыдущая. Ні-ні, ваш телефон указали на Мін'юсті, що ви владелець магазину. Юлія, яка придбала рипучі чоботи, хоче повернути гроші. Допомогти їй у цьому береться експерт із захисту прав споживачів Максим Насміянов. Маючи на руках самий лише чек і коробку, він знаходить чимало порушень, на які варто було б звернути увагу ще під час купівлі взуття. Ви коли покупали, ви обратили внимание, що чек липовий? Так, да, обратила внимание, що тут немає номера чека, нет, ким виписаний чек, є тільки розпись, нет печаті. Ну, печать-то є, але вона липова. Це не можна використовувати в обслуженні потребителей. На чеку мають бути вказані адреса магазину, назва товару, його ціна, суб'єкт підприємницької діяльності, прізвище продавця, дата і час продажу, номер чека. Та й коробка – це не просто упаковка, а своєрідний документ. Дальше, я вашу коробку вже просмотрел предварительно. Є маркировка, но она не полна. Открываешь коробку, нормально, если обувь, должна быть правила эксплуатации. То есть инструкция, вернее, по эксплуатации, как использовать, как ухаживать за этой обувью. Давайте я вам помогу. Да, в данном случае нарушено дальше правило продажи непродовольственных групп товара. То есть я бы еще на кассе понял, что на самом деле вас пытаются обмануть и продают, ну, я думаю, это какой-то Китай или подделка, потому что коробка, нормальный производитель в такой коробке обувь не выпускает. Поводили вас за нос, мне все нравится. Надо идти в магазин, разбираться, смотреть, почему такие липовые чеки, что это за коробки и вообще, почему нарушается так массово законодательство. Якою буде реакція продавців взуттєвого магазину і чи вдасться повернути товар, розкажемо трохи згодом. А поки Ярослав Кут запитує в директора крамниці в Білій Церкві, чому ж вийшов конфлікт із Анною Жук. Я їм відмовила повернені тої куртки, так як вона була вдягнена. Плюс до всього вона була брудна, тому що дівчинка в ній ходила і вона її забруднила. В неї задня частина куртки була вся в грязь. Я їм відмовила. Аня наполягає, у тому, що одяг був брудний, її провини нема. Когда я ее покупала, девочка типа берет, говорит, вот она склада, вот здесь чуть-чуть типа пылюк, ну ничего, вы там вытрите. Ну, я думаю, ну это же дело житейское, вытрем. Ну, как-то об этом забылось, мы ее так и принесли. А хозяйка нам говорит, типа, девушка, это не товарный вид, мы такую курточку принять не можем. Ну, собственно, как она потом в ответе и зазначила, она его, эти дефекты, стерла влажной салфеткой. Віддати гроші директор категорично відмовилася. Єдине, запропонувала обміняти куртку на іншу. Пані Але Наталя, я пішла людям на поступки да. І поміняла їм на іншу річ, яку вони самі вибрали. Ніхто, так як дівчинка писала, не втюрював, не втюхував. Однак нова річ виявилася такою ж дорогою, але не кращою за попередню. Після цього скандалу і навіть після обміну курточки я вийшла протестити її на вулицю. І що я побачила? Вона така ж холодна, як і предыдущая. Вона продуває. І я розумію, що впереді зима. І я точно замерзну. І я хочу всього лише вернути свої гроші. Вони прийшли до вас. Вони прийшли з неякістю? Вони... Да. Ні. Чому ні? Ні, тому що вони вдягли і вернули річ, тому що їм вона не понравилась. По якості не сподобалась, тому що вона холодна. Я їх заставляю купувати річ. Ні, людина може розвернутися і піти купити там, де є сертифікати. Так, і люди вас попросили документи вже після того, як, вони вас придбали, повернули, і ви їм гроші не повернули. Прийшли. Тоді, а чому вони це не просили до покупки? Тому що у них не виникало взагалі жодних підозр про те, що їм продадуть, вибачте, неякісний товар. Це їхня думка. Це, це їхня думка. Хай докажуть десь, що це був неякісний товар. А який же якісний? Виявляється, визначити це неможливо. Адже в країні нема нормативів на синтетичні куртки. Можна продавати що завгодно, будь-якої якості, і видавати це за зимову річ. То як же дізнатися, наскільки теплий одяг придбала Анна Жук? Заміряємо його тепловізором. Примерно 13,5-13 градусів. Плюс ми бачимо велике кількість продуваємих швов.
практически без изоляции, которые интенсивно теряют тепло и, скорее всего, являются источником дискомфорта. Що вищу температуру фіксує тепловізор, то гірше гріє куртка, бо не отримує тепла. А тепер зробимо заміри іншого зимового пуховика, розрахованого на сильні морози. Та ж поверхність зараз нам показує 8,5-8,2 градуса. Тож тепловтрата якісної зимової речі значно менша – 8 градусів проти 13, що фіксували на куртці Анні. А які ж показники матиме осіння куртка? Зараз ми перевірили найлегший екземпляр куртки. Температура на поверхності в середньому становила 12 градусів. Отже, осіння одежина гріє так само, як і куртка, яку придбала Анна Жук. Хіба дивно, що дівчина замерзла в ній на вулиці? А як обрати теплу річ без такого приладу? Не ходити ж українцям на базар та в магазини із тепловізором. Будь-який покупець може увидеть, що да, дополнительная застежка. Любой покупатель может увидеть закрыто подкладкой. Любой покупатель может взять пальцами верхний слой и почувствовать, что там есть еще ткань. И только уже в той ткани, в тех капсулах, находится пух. Вот даже карман у нас, видите, наполнен пухом. Утім, куртка за майже 6 тисяч гривень не має жодного з цих утеплень. Анна вдруге прийшла в магазин із наміром таки здати товар і повернути гроші. І знову отримала рішучу відмову. І нам сказали, що більше ми вам ніякі типу, уступки не пойдемо. І аргументували це тим, що типу, ви використовували свій шанс на возврат товару. Тобто більше у вас таких шансів не буде. За законом, якщо покупцю не підійшов або просто не сподобався придбаний товар, протягом 14 днів за умови збереження товарного вигляду і наявності чека, споживач має право його повернути. Та, схоже, директору закон не писаний. Якщо я їм замітю товар, то другий товар уже не підлягає поверненню. Та ви що? Давайте почитаємо, де таке написано, якщо ви надаєте новий фіскальний чек або товарний чек або квитанцію. Ага, то я, виходить, вони можуть брати річ і одягати, сходити погуляти, принести, опять тут, піти погуляти тут нас... і знову принести, так? Тому що вони сходили погуляли, і їм вже воно не понравилось, вони передумали або знайшли ще щось. Я підозрюю їх в шахрайстві. Так ви не можете, ви ж не слідчі. Я не можу підозрювати. Скажіть, будь ласка, якщо ви говорите, що я повинна доказати, що люди обманюють, то хай люди так же мені докажуть. По захисту прав споживачів вони вам нічого не зобов'язані. Це ви їм зобов'язані, бо ви в них взяли гроші. Доказують. Ні. Хай докажуть. А довести таки можна. На експертизі. Вимагати її від магазину покупець має право протягом гарантійного строку. А адміністрація повинна організувати її у триденний термін власним коштом. Саме з таким проханням киянка Юлія звернулася у крамницю, де брала чоботи. Невдовзі отримала таку відповідь. Мы уточняем, что в случае проведения экспертизы, если вдруг окажется, что вы не правы, а вы не правы, то вы должны будете оплатить более 1500 гривен за проведение данной экспертизы. Что это? Вы хотите меня напугать, чтобы я побоялась куда-либо дальше идти с этим и перестала, оставила вас в покое? Якщо експертиза доведе, що недоліки товару виникли з вини покупця, тоді останній має відшкодувати витрати на експертизу. Та жодних висновків Юлія так і не побачила. У державному підприємстві «Метер Тест Стандарт» відмовилися проводити експертизу взуття. Там уже получили такой витяг, якобы, и в котором отказано в проведении экспертизы. Аргументируется это тем, опять так же тем, что скрип в зуті не є дефектом. Что эта обувь может использоваться в будущем и носиться без каких-либо проблем и дискомфорта. Взуття може репіти з декількох причин. Наприклад, якщо неправильно встановлено супінатор або устілку. Якщо між шарами підошви є пузир. Але найчастіше скрип виникає, коли у виробництві використані неякісні матеріали. За перепадів температури вони деформуються, починають тертися і видавати звуки. Утім, не всякий дефект є підставою для повернення або заміни товару. Таким чином, закон не завжди на боці споживача. То як боротися?
Експерт наголошує, звертайте увагу на інші порушення у магазині. Вот внизу виробник, у нас все указано. Вот это все? Да, почитайте. Виробник Туреччина, Стамбул. Ви считаете это серьезно? Там должна быть на маркировке указано, из чего сделано, согласно каким нормативным документам. И должен быть указан импортер. Вы видите маркировочку, это вам кажется нормально, но это ненормально, это частично, она не соответствует ДСТО. Почему инструкции нет по эксплуатации? Ну, инструкция по эксплуатации, это же нормальное явление, да? Ну, как за обувью ухаживать, как в ней ходить, можно в футбол в ней играть или нельзя в ней в футбол играть? Не, мы ложим инструкцию, есть инструкция, почему же? Может, просто потерялись? Нет, ее здесь не было. Товарный чек есть. Ну, как товарный чек должен выглядеть? Если вы назовете это счетом, я соглашусь. Это счет. Это документ внутренней отчетности. Конкретно юрлицо, где указано. Что это за печать? Это вы думаете, серьезно? Без печати на работе. Хорошо. А... Без печати. Хорошо. Кто без продал? Печати. Кто продал? Чья это подпись? Продавца, консультанта, который рассчитывал. И это все прекрасно. Какого магазина? Магазин же затягивается. Юрлицо, давайте сейчас на Мін'юсті проверим, есть ли такое юрлицо. Юрлицо такое есть или фізліцо? Ким виявиться власник взуттєвого магазину? І як із допомогою мобільного телефона кожен зможе стати інспектором? Дочекайтесь. Ні-ні, ваш телефон указали на Мін'юсті, що ви владелец магазина. Є офіційна перевірка. Невірно вказана фамілія в направленні. Перевірку, будь ласка, виправляйте, хай і приходять. Дайте мені інформацію по цій обуві. У мене зараз немає такої інформації. А як вона буде? А як ви її продаєте? Це вже більше діло принципу, мабуть, тому що так себе вести не можна. Отсюда ця вся маркировка липова. Давайте визвати поліцію, все робити нічого. Перевірити інформацію про будь-якого підприємця можна на сайті Мін'юсту. Чим саме займається, де мешкає і навіть номер телефону. Максим Несміянов знаходить контакти власника взуттєвого магазину. На Мін'юсті указан адрес і телефон цього чоловіка. Алло. Алло, здравствуйте. Это Сергій Петрович? Ні, ти там не знаєш, хто ти. Шановний. Ні, ваш телефон указали на Мін'юсті, що ви владелец магазина. Указан ваш телефон, что вы владелец магазина, и вы проживаете в городе Киеве. Это что, совсем не Киев, это Макиевка, Львовская область. Привет, Львовская область, мы будем искать правду дальше, спасибо. До свидания. И с власником крамниці поговорити про якість товару не вийшло. Тож тримати удар мусить продавець-консультант. Дайте мне информацию по этой обуви. Она боится носить. Напишите, пожалуйста. У меня сейчас нет такой информации. Вы напишите. А как она будет? А как вы ее продаете? Руководство вам все предоставит. Смотрите, потребитель должен получить информацию до покупки. А вы мне предлагаете после покупки еще и подождать. Вы взяли деньги, но вы не можете предоставить информацию о товаре. Здесь указано производитель. Кто импортер? Производитель. Турция. Турция, и знаете, здесь... она большая. И население у нее ого-го. Как? Какая Турция? Какой край? Какой, ну, вы поймите, что за производитель? Не Турция важна. А кто? Завод какой? Завод должен писаться. Отсюда эта вся маркировка липовая, потому что она не полная и ограничивает меня в информации. Это очень сжато. Тут идет ограничение потребителям информации, есть ряд нарушений, то есть можно на этом основании писать в контролирующие органы жалобу и строить свою защиту и просить, чтобы вам Держпродспоживслужба помогла, во-первых, навели порядок в магазине с маркировкой, и второй момент, помогли вернуть деньги, потому что ограничили потребителям информации, ввели его в заблуждение. И в данном случае не скрипт меня смущает о том, что ввели его в заблуждение, а эта обувь ей в таком виде не нужна. Давайте вызывать полицию, все делать нечего. Они все равно дело перенаправлять будут на Держпродспоживслужбу, вызываем полицию, фиксируем субъекта предпринимательской деятельности, момент причину, привлечем внимание других покупателей к этой проблеме. Чим закінчиться виклик поліції в цьому магазині, дізнаємося трохи згодом. А поки поглянемо, як відреагує адміністрація крамниці у Білій Церкві на перевірку Держпродспоживслужби. Її влаштували з ініціативи родини Анни Жук. Є офіційна перевірка. Добре, спочатку можу я перевірити на документ, який надавався. Копія направлення, ось оригінал. Невірно вказана фамілія в направленні. У мене фамілія інша. У мене Цапленко. Тут Цапленко. Перевірку, будь ласка, виправляють, хай і приходять. Чому бізнесмени почуваються так упевнено? Справа в тому, що в Україні 5 років тривав режим спецперевірок. Рейди погоджувалися по кілька місяців,
А інспектори мусили заздалегідь попереджувати підприємців про прихід. Тож усі недоліки ті встигали усунути або приховати. Органи защиты прав потребителей работают очень слабо, и их полномочия необходимо увеличивать, а оперативность реакции на жалобу потребителя сократить хотя бы до одного дня. И иногда проходит 5-6 месяцев, пока выходит контролирующий орган, плюс вам могут отказать, если вы неправильно собрали пакет документов. Аби отримати скаргу від споживача якомога швидше і оперативно на неї відреагувати, у Мінекономрозвитку розробляють додаток, який кожен українець зможе завантажити у свій телефон. Працюємо над мобільним додатком, який називається «Я інспектор», і, власне кажучи, який дозволить кожній людині із смартфоном і камерою надсилати скарги, прямо, умовно кажучи, з місця події. Тобто ви бачите, що щось відбувається погано, ви бачите якусь проблему, ви бачите неякісний товар, ви бачите на полиці товари з простроченим строком придатності і так далі. Ви фотографуєте її, ви автоматично надсилаєте її в систему за рахунок того, що людина буде робити це з місця події, а не потім якось там постфактум в листі, то буде більше доказів і більше можливості вплинути на ситуацію. Дуже хотілося б до кінця цього року, аби все працювало. А поки ноу-хау від міністерства не запрацювали, експерт дає українцям ще кілька цінних порад. Запам'ятайте, крім того, що ви можете в течение 14 днів вернути товар, яким ви не пользувались, у вас ще є гарантія. Гарантія – це такий елемент, коли ви покупаєте літом. От зараз зимою купили літню обувь, у вас гарантія почнеться з 15 мая. То есть вы не должны переживать. И вот с 15 мая, не дай бог, что произошло, у вас есть 30 дней, если это модельная обувь, или 60, если это спортивная, вы всегда можете подойти и обратиться в магазин по гарантийному случаю. Сумки, кожаные изделия, тоже должна быть маркировка, также на них гарантия, кстати, месяц. То есть будьте внимательны на все изделия, которые вы покупаете, значит, всегда есть какая-то гарантия. Еще одна опасность, когда вы покупаете последнюю модель с витрины, к примеру, да? Ну вот эту возьмем даже. Вы ее покупаете, 35 размер, в принципе, ходовой, вы смотрите, обратите внимание, она немножко, кто-то ходил, ну, по залу, да, и она на ней есть полоски, разводы какие-то, то есть моменты использования. Если вы дома поймете, что она вам не подходит, а вы ее даже не носили, вернуть ее будет фактически сложно, потому что, согласно действующего закона о защите прав потребителей, если товар был в использовании, возврату не подлежит. Так что берете с витрины, имейте в виду, вы теряете как минимум право на возврат. Не всі товари можна повернути в магазин. Дозволений перелік є на сайті Верховної Ради. Якщо вам відмовляють у поверненні покупки, подайте письмову або онлайн-скаргу до Держпродспоживслужби. Важливо правильно оформити заяву. Зразок можна знайти на сайті. До звернення додайте документи і фотографії, які б підтверджували ваші слова. Очікуйте на відповідь від служби протягом місяця. Якщо власник магазину не поверне грошей і після перевірки, звертайтеся до суду. Бороться за свои права можно, но это тяжело и сложно. На это и ориентируются многие магазины, когда вам продают товар непонятного качества, потому что бороться до конца не все готовы. А вот родина Анны Жук до боротьбы готова. Мы планируем идти до конца, потому что это уже не дело денег, это уже больше дело принципа, наверное, потому что так себя вести нельзя. То чи вдасться обидвом героиням повернути свої кошти? І на чий бік стануть правоохоронці, які приїхали у магазин взуття? Уже за мить. Максим Несміянов знайшов недоліки в оформленні чека та маркуванні взуттєвої коробки. Наголосив, що обмеження споживача в інформації про товар є підставою для скарги в органи контролю. Наталя Цапенко не надала покупцям жодних документів на куртку. Відмовилася повернути гроші за товар. Не дозволила інспектору Держпродспоживслужби здійснити перевірку через помилку в документах. Максим Нефьодов повідомив, що міністерство ініціювало розробку мобільного додатку, завдяки якому кожен споживач зможе миттєво подати скаргу на суб'єкт господарювання. Щойно у взуттєвий магазин приїхала слідчо-оперативна група, продавчиня знайшла вихід із проблеми. Я дозвонилась, тому що представитель. Да. Так, і що, к чому прийшли? Мені разрешили вернути гроші. Все. Хорошо, ми согласні. По-любому вернути, якщо ви возвращаєте гроші. А от директор крамниці у Білій церкві грошей не віддала. Як ви бачите вирішення цієї ситуації? Вирішення ситуації – це подавання до суду. Тільки хай суд вирішує, хто з нас був прав, хто не прав.
Сім'я Анни чекає на повторну перевірку магазину Держпродспоживслужбою, після чого звернеться до суду по компенсацію.